Це ж, друзі, ви думаєте, чого в мене така очередь на сало і м'ясо? Дуже вкусне сало і м'ясо, бачите, гарбузи пішли. Вітаміни. Це у нас беруть покупателі наші постійні, беруть у нас сало і м'ясо. І ось привезли на днях, кажуть, дівати нікуди, віддасте своїм свиноматкам. Хто сидить на нормі, і вже почищені все, ну куди діватися, ну отак потихоньку рубаю і даю. Так же, друзі, давайте все по порядку, зараз це я трошки рубану гарбуза, щоб їх відвлекти, щоб не кричали, бо ще давайте їм рано. Хочу вам показати опорос барашки, барашка опоросилася, покажу вам і також по ангару пробіжимося, що зробив, то вже вам скажу. Усе, коротше, по порядку. Барашка трошки шокірувала. Ну все. Зараз, коротше, будемо дивитися. Я так потроху, їм небагато. Оце ж гарбузи даю. Кормлю дідовським способом. І в мене виходить у 8 місяців і 10 днів 220 кг без крові. Ну, звісно, це шутка, тому що на кабачках і на гарбузах воно дуже неростиме. Ну, так, як і іноді є можливість дати, то даю. Оце ось привіз Віталік, дав, то так потрошку даєм. А взагалі дід Саня з ваших своїх постійно кормить гарбузами. Топорів таких нема, не пишіть за топори, бо зараз знаю, що буду спрашивати, а є такі топори в продажі? Нема, це мені тістюха мій подарив, це совєтський, я його так підточив, ну вже треба опять підтачувати, і я так такі всякі моменти ним ділаю. Значить, дивіться, по ангару. Ось наші всі стойки, ми їх сюди поперекладували і Віка їх вже покрасила. Вона, по-моєму, на одну не хватило краски, розвела, то чуть-чуть побіліла вон труба. Ну, а то от розтворитель. Ася, тікай! А так стойки покрашені, їх повинно бути основних 14 штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Да. 14 штук. Ася! Айдай! І ти йди. Нашкодили. Дай! Повиривали, я мені півдвора поперевали. Ась, каже, гуляла, а він біля неї все крутився, крутився, коротше, понаривали ям. Чи Ася, чи він, непонятно хто. Коротше, отак ми зробили труби. Це вже труби готові к монтажу. Ідіть, пожалуйста, ідіть уже, ну що ви? Да, морські котики. А? Гуляє собі потихеньку. Ну покажи так, може хто подивиться, ростуть чи не ростуть. Перегородку вже треба знімати, ну знімемось на днях. Ну це ви всі її знаєте, це Лінда. По трубам я вам показав, а по самим фермам, коротше, яка в нас ситуація. От дві ферми вже готові. Ось третя вже доварили. І ось дві стоїть теж вже готові. І того, що виходить у нас, 5 ферм вже готових. Їх треба нам буде зараз підчистити і треба буде теж ґрунтувати. Погрунтуємо і будемо готові їх к монтажу. Плануємо зараз з завтрашнього дня почати потихоньку вже монтувати стовби сюди. Ну і поки ми будемо монтувати основні опорочні стовби, Віка почне ґрунтувати ферми. Віка нам допомагає постійно. Ми таке, що там сварка металу, а вона таке чисте, ґрунтує, ну, тобто виходить дуже добре.
Короче, отак. Це що касається по ангару. Також в нас ось поставалася труба, її теж треба ось ці дві стойки і погрунтувати, приготувати, це теж на стойки. А ці дві, чотири труби, це буде перша і друга, типу як ферма на перший прольот і останніх, їх теж треба покрасити. Ну а так починаємо вже потихоньку монтаж. З завтрашнього дня вже почнемо ставити. Ну що, пішли тепер в сарай і буду показувати вам, що там барашка у нас, який був у барашка опорос. Це, друзі, у нас у Машки так і є 16 штук. О. А барашка, зайшов опорос у барашки. Ну, якщо точно взяти, або 20, або 21 штука. Це їм сьогодні буде сутки. Ну, ще, короче, такі, вяленькі. Етіка, жевжик, бігом. Жевжик. Короче, або 20, або 21 штука. Опорос був не із легких, був проблемний опорос. Ну, короче, виходить, зараз живих тут з нею бігає 19 і 2 ось тут одійшли. Сплять. А так всі живі, здорові, це вже, грубо говоря, ну, сьогодні будуть сутки. Чи вже їм сутки? Ну, сутки, короче. О, суточний кабанчик. Іди. Ну і барашка. Коротше, як усе вийшло? В цей день якраз ми убирали свинку рано утром, з 4 утра. Тут, що ми дохались, поки виводили, поки ТСН, ну коротше, все зробили. 5-10 все отлично, там, коротше, реалізація пройшла. Печатаємо і засалюємо на відправку ж на суботу на утро. Вечером. І в неї пішло молоко. Це з вечора, в п'ятницю. Пішло молоко. Коротше, давай же ми дежурити. Ой, барашка буде пороситися. Дежуримо ми до 3 часов ночі. Схватки йдуть, все нормально, поросят нема. І дергається, тригається, а поросята не виходять. Ми, коротше, до 3 часов, може, почало 4 і пішли. Пішли спати, тому що вже ноги єлі ходили. Я так заморився, і ще з цією свиньою заморився. На другий день, перед тим, як ми їдемо на нову почту, відправляємо нашим підписчикам сали, м'яси, ми забігли в сарай. Бігало 3 штуки. Ну, такі длинненькі, хороші, бігало 3 штуки. Ну, я Вікі кажу, давай швидко поїдемо, відправимо зараз посилки всім підписчикам, щоб до 8 вони уїхали. Там 8 чим-то у нас уїжджають на новій пощі посилки. І швидко прилетимо сюди. Коротше, відправили всі посилки, прилітаємо додому. Так і бігає 3 порося, а остальних поросят нема. Вкалює як цитоцин. Проходить часа 3-4, нема ніякого результату. Попробував залізти туди в неї, ну, вроді би нема поросят. Ну, думаю, напевно, 3 поросенка так і є. І ще я собі думаю, там, думаю, 16 штук поросят, а тут, думаю, 3, поділю їх порівну і буде нормально. Потім ще проходить пару часів, я колю ще окситоцин, визиваємо ветврача, і ветврач з пакетом, длинна рука, поліз, каже, нема нічого. Потім вона піднялася, покрутилася, так, води попила і опять лягла. Ветврач заліз і достав ото четвертого поросенка вдалі. Підійшов трошки. Достав і потім четвертого, п'ятого, шостого, сьомого і пішли десь до 17-го. Достав до 17-го порося. Коротше, вже 17 тут бігало. Начало виходити місто. І ото ми закрили, стали її, коротше, в покої, і ото повиходили останні поросята.
одне, ну, виходить, ці два вийшли неживих, просто-напросто вийшли неживих. А так потім вже, навіть після того, як ми оставили, вони ще виходили там з міста, ну, отут вони і оставались, самі обтряслися і самі отак, коротше. Опорос не з легких, більше суток на ногах, ну, все одно тривожно було, переживали, що таке, завжди нормально, а це отак. А ветврач каже, в неї просто пройшло время потугів. А поросят не було, то в перший день, як ми різали, як це, в неї потуги були хороші, але поросят не було. А... І, коротше, каже, буває таке. Ну, а так все, слава Богу, місто в неї вийшло, ми її прокололи, все нормально. Вона їсть хорошо, я її сьогодні утром насипав, вона встала, поїла, і зараз ось, поки вам показую, вона п'є воду хорошо, апетит хороший, я її кормлю зараз хорошо. Поэтому так. Оце всі жевженята, що є. Їх ілі 18 з неї штук, ілі 19 з неї штук. Ну а в Машки всі живі, здорові, це вже їй пішла, тим поросятам пішов 11 день ілі 12, 16 штук. Тобто, грубо говоря, крупних уже днів через 10-12 можна буде і забирати. А мелких оставить, хай... Хай ще докармлює. Да? Ну ось, де? Ось, 10 днів. Дивіться, гугель який. Жевжик гугельний, да? Сердечко б'ється, переживає. Та не бійся, не буду я тебе ще забирати. Іди, біжи, іди. Квадратик, квадратик, квадратик. Ага. Ну і їх 16. Цих я вже вважав і сьогодні, і вчора. Всі живі, здорові, да, Машулька? Їм я гарбузи не даю, хоча вони б їли, я знаю, Машка їла, Барашка, та взагалі гарбузи, вона за гарбузи. Ну їм я не даю, тільки тим, хто сидить на нормі, а этим не, не кормящим, в кормящих своя рецептура, стартовий корм і з добавленням хорошого сухого молока. І все, бо їм витягувати багато. Я не знаю, Барашка, вона акуратна, вона ні одного поросенка не придавила. То два вийшло неживих, а так всі ось уже сутки нікого не придавила. Я ж бачу, вона акуратненько лягає, акуратненько встає. Так що то так. Ну а ці, що бігають, він вже і грається. Отакі, друзі, у нас опороси. Коротше, виходить, дві свиноматки, 40 поросят. Навіть 40 плюс поросят, то двох свиноматок. Ви представляєте? Да, Машка? І Машки я трошки уменшив пайку, тому що вже вчора... Та сьогодні утром насипав, а в неї в кориті ще є. То завжди доїдає таке, а це трошки почало не доїдати, бо я почав її гелити, ну багато, кілограма, наверное, по 4 зараз. Утром вже почав давати 4 кілограми і вечором 4. Дивлюсь, вже не доїдає. То я сьогодні утром вже її уменшив дозу, бо час немає, хай трошки, ми зараз будемо управлятися, я її насиплю. Вона тоді краще їсть, я так старіє. Ну і Барашка, я бачу, доїсть. Утрішнє її теж часа через 2-3 буду управлятися і теж їй дам. Коротше, отакі діла у нас. Іди, йди сюди. А так. Вон, пуповини висять, як крючки. Ось отак. Отакі жевжики. Це не твої, Машка. А, біжіть сюди. Це Барашкині. Коротше, отакий опорос у нашої баронеси. І вона так похудала зразу, живіт спав, кучерява, кучеряшка ж почала виравнюватися. Да, Барашка? Ну, коротше, отака була сложність. Я вже, чесно говоря, я вже в голові думаю, навірно, так як і в обізянки, і в київлянки, ну, думаю, три порося. Я вже прикинув самих маленьких заберу, отсюда штук 6. Ну, думаю, які менше понамічаю, і 6 кину до цих 3, буде 9 тут, і 9 тут, а, і 10 тут. Ну, вже так думав, а потім ото ветврач бух, дивлюся, ой, там вже їх більше 10, а потім 16 було, чи 15, ми закрили, все, давай не будемо їй мішати. Прихожа їх взагалі бігає, 2 десятки, ну, не 2, почти 2 десятки, а то, що 2 дійшло. Коротше, отакі от... Друзі, такі опороси, тому будемо надіятися, що викорме,
Ну, не знаю, може тут ще й придаває. Ну, ось 16 штук, живі, здорові, і вони зараз іще дні 5, і їх уже і не придавиш при всьому своєму желанні. Тобто воно вже не зможе їх придавити, вони будуть давати знати о собі. Іди сюди. І ветврач каже мені: Стас, ти оцих крупних, от, допустимо, оцей, отой, забери в 21 день. А всіх маленьких ще остав дні на 10. Ну я так думаю, я заберу в 25 днів усіх оцих квадратиків, а ось що чуть менше, вони нормальні поросята, просто чуть менше проти цих. А їх оставлю ще на 10. Ось, допустимо, оцього заберу. А тих оставлю ще днів на 10, щоб вона й не загуляла в цей період лактації. З неї будуть поросята. А я штук 5 поросяток заберу, 6, а 10 оставлю. І хочу так підгадати, щоб у них не був перебой 10 днів з барашкою, щоб вони не рожали в різне время, а щоб в один день. Бо я хочу поросят у них забрати взагалі в один день, і в барашки, і в неї, щоб вони в місті загуляли там день-два різниця. І в місті поросилися. Мені б так удобно, декуди підкинув, перекинув, так би було краще. Ну, коротше, отакі от діла. І як вони їдять, я думав, це така буде бойня, думаю, їх багато, 16 штук, і вони зараз виростають. А в них, коротше, як іде, як вони їдять, от штук, допустимо, 12 їсть, а 4 десь щось ходять, і не особо не є тут. А потім, ми навіть як сиділи тут, аж барашки приймали опорос, а потім вона опять кормить, вже другі їдять, а ті щось гуляють. Вони як наче там по договорняку договорились, чуєш ти, давай ми будемо їсти, а ти поки погуляй, а потім наоборот. Ну отак мені кажуть. Ну всі в місті, вони на неї не налітають. Буває таке, ну в основному гуляє штучки 3-4, ті їдять, і потім наоборот. Да, баранеска, ой ти моя. Ой, молоко є, багато. У барашки теж 14 сосків, поросят або 18, або 19. А в цієї 14 сосків зараз поросят 16, всі живі, здорові. Ну, коротше, отаке. О, вже б'ються. Якщо оце поросята б'ються вже, їм тільки сутки, і такі веселенькі, це значить поросята, все з ними хорошо. Так, от зачем ти його б'єш? Зачем ти його б'єш? Зачем? Жевжики, зачем ви б'єтеся? А? Жевженята. Ух ти, диви який. Тоже діти аматора, пожалуйста. А він навіть і похож на аматора. А ні, це свинка, аматорша. Ой ти моя жевжичиха. Цей тут оліг. А ці тут. Все, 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 барашка, відходить, відходить. Барашка не така, як Машка, вона більш буйна. Зараз пройде буквально двоє суток. Так само хвости, купіровка хвостів, зуби, желізо і всі необхідні мероприятия будемо проводити. Як і в тих провели, вже воно заживало і вже все хорошо. Да, баронеса. Пісяють уже вони внизу віка. Молодці. Ось, ну куди його тут оставлять? Воно вже не знаю навіть скільки кілограм. Ну кілограм 5 є вже, 6. Ну 5 десь є. Іди, іди. Жевжик 5 кілограмовий. Ну кілограм 5 є, чи в районі цього. Ну такі масивні, молоко. От вам свиноматка, в якій повишена молочність. Тобто молоко жирне, його багато, питательне. От того й поросята. Ні одного чахнота нема. Всі нормальні поросята. 16 штук і молока хватить. І що, вони її толкають, їсти хочуть? Ні. Всі 16 штук бігають, він щось гоцають. Її ж ніхто не толкає. Значить вони не голодні. Так, ми будемо лягати, да, баронесо? Дивись, там вже не придави хоч цих морячків своїх. Та-да, це ж мішає. Ото, друзі, такі діла.
И все-таки получилось, я специально вверху вешал лампы, чтобы они ходили в туалет вниз. И там вверху всегда сухо. Убирать очень легко. Внизу подшкріп, тут, где она ходит, и они подшкріп, и все. Правда, что она бывает, лягает туда, где сходит. Ну, не все время ж. Так, а ну, лягай, лягай. Ой, дивіться, лягает. Вот она лягает. Лягает, лягает. Ну, нормально, поросят нема, не, ну, під нею. А ці вже знають, якщо вона лягає, оці, розбігається в різні сторони, а ці знають, тільки вона думає лягати, Машка, все, вух, уходять. Оці всі вже приучені, їх вже і не впіймати, щоб придавити, як вона лягає. Ну, а барашка, вони тільки зараз... Так, одійди, бо зараз барашка буде сюди упиратися. На другу сторону, оце ще ж тільки сутки, бачите, воно ще не знає, що... О, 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 атака, атака. На другу сторону біжіть. Зараз буде кормити вас. Ну, бачите, видать, вона їх кормила, і оце ж зараз не кормить, да? А, ні, значить, кормила. Ото вона вже думає... Все, хорош, пока. Станку набагато проще. Якщо б барашка, вона така із агресивненьких свиноматок, якщо б вона в вольному вигулі була, ми б їй нічого не зробили. Вона підривалась би, бігала за ветврачом, а так спокійно, все хорошо. Я двері відкрив, повитягували, все, слава Богу, отлично. І я тут все позакривав, щоб їм не було, думаю, хоча б суток троє, щоб їм взагалі не сквознячка, не вітру, не де нічого. Все позакривав, тому що і витяжки, все. Думаю, хай лучше буде жаркенько, ну, щоб порося там перші 2-3 дня було нормально. А потім вже відкрию все і все. Бо в мене слідуюча порося обізянка, потім київлянка, потім нюрка. Всі в порядку, у мене все в порядку в очереді. Так що, друзі, то такі діла, піду робити макуху чорну, ну а вам... Спасибо за внимание. Показал опорос, вот такой опорос. Две свиноматки, 40 плюс поросят. Всем пока!